Відверта розмова один захисників та захисниць. Хто зайвий у пантеоні героїв України? 14 жовтня українці святкують Покрову, День козацтва, річницю створення УПА. Чому бракує політичної волі надати статус героїв Бандері та Шухевичу? Та які постаті єднатимуть Україну, не розділяючи на Західну і Східну? Народного депутата від фракції «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука відправили під домашній арешт. Чи є ризик, що через 2 місяці кум Путіна вийде на свободу? Чому немає жорсткішого покарання? Чи це обурить Росію, яка, судячи зі статті Медведєва, і так на нас зла? Усе найважливіше у четвер, 14 жовтня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.